Одеських вчених, громадських діячів та багатодітних матерів нагородили сьогодні грамотами та медалями у оперному театрі з нагоди 25-річчя Конституції України. Окрім цього, відбулися виступи танцювальних колективів, читання віршів та багато іншого. Нагадаю, свято прийняття Конституції відзначають 28 червня. Зазначу, документ неодноразово намагалися вдосконалити. У грудні 2000 року був проведений всеукраїнський референдум про внесення змін до основного закону з метою перетворення Верховної Ради на двопалатний парламент, скоротити кількість народних депутатів, позбавити їх депутатської недоторканності і надати президенту право достроково розпускати парламент.